танучи і танучи посеред життя. Щастя розвуалює серед трав, і я в подорожній заводі, схлипнувши за сни, в перехлюб із явою тягнуся слізьми. Простибіг печалі, холоди, метань, накликання жалю, безвіри вагань. Танучи зі снігом, вибиваюсь в гін, з нетрів вириваючись, кинута на тлін. Час хитає гойдалку, видає свій скрип, стежачи за спокоєм із прадавніх крип.